Міст між минувшиною та сучасністю. На Дніпропетровщині вже вп'яте розгорнули історично-патріотичний фест «Сила нескорених». Його присвятили Дню захисників та захисниць України, Дню козацтва та 78-й річниці визволення Дніпра від нацистів. Дніпряни та гості міста стали свідками реконструкції бою операції об'єднаних сил і звільнення Дніпра за часів Другої світової. А ще були авіашоу, виставка військової техніки, виступи військових оркестрів. На фестивалі побувала й наша Марія Требушенко. Літаки, танкові бої та вибухи. У Балці на житловому масиві Грень розгорнулися справжні баталії. Аби зіткнутися із супротивником, Іван Поліщук приїхав на фестиваль «Сила нескорених» із Києва. Сьогодні буде відбуватися реконструкція подій визволення міста Дніпро. Майже всі представники клубів, що займаються військово-історичною реконструкцією на території України, підрозділи робітничо-селянської Червоної армії, підрозділи Вермахту та підрозділи СС. Патріотично-історичні клуби з усієї України та військовослужбовці ЗСУ поєдналися задля відтворення історичних подій. Це класне відчуття, тому ми цим займаємося, адреналін. Увидеть такое количество реконструкторов, техники, взрывов, погрузиться частично в ту эпоху, вспомнить наших предков, которые боролись за нашу страну. Этот фестиваль уже традиционный, это пятый фестиваль, и в принципе с каждым годом становится все более объемный, все больше людей сюда приходит, больше техники, больше эмоций. Не обійшлося і без частування. Польову кашу готували просто неба. Всі, хто волів її скуштувати, вишукувалися у чималеньку чергу. В меню сьогодні каша пшенична з тушенкою зі свинини. Чай, цукор. У нас два бака каші, це 100 кілограм каші маємо і 100 літрів чаю. На фестиваль завітали декілька тисяч містян та гостей Дніпра. Кажуть, від баталій та авіашоу враження переповнюють. Прекрасно, великолепно, дуже цікаво, здорово, багато молоді, ребят і в цілому людей. Очень завораживает. Очень феерично, красиво. Самолеты, танки, много. Так, стрельбы было разной. То есть показали военную технику, и в принципе это очень интересно. Как было показано, так понял, и современная техника, так и техника Второй мировой войны. Анжела Логвини з родиною приїхала на фест із Новомосковська. Це враження тут внутрі. От все воно так от все зжимається. Прям чоловік каже, заспокойся, а я не можу. Стоявши тут, я уже бачивши, хай воно буде іскусственне, да? Но на самом деле, я розумію, що переживають наші бійці от там. Крім цього, на відвідувачів ювілейного фестивалю чекала виставка військової техніки, майстер-класи та запальні пісні у виконанні військових оркестрів. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».